поки ми спостерігаємо за красеним навчально-тренувальним комплексом імені Віктора Баннікова, який стане свідком сьогоднішнього дійсно без перебільшень цікавого поєдинку. А ні, в мене 93 є у гравців, яких немає у заявці. Подача зі стандарту, Федотов вступає в гру і заробляє запорізький металург кутовий. І не дають створити загрози своїм суперникам, але зараз запорізький металург в атаці. Накручує класно Варяник, удар по воротах, хороший акцентований удар. Там Нікіта Федотов контролював, в принципі, в цьому моменті, проте... Якби м'яч десь нижче опустився, то міг би і влетіти на користь Дінозу, і вони суттєво покращують це турнірне розташування. Подача з кутового від запорізького металурга. Вони на половині поля Юкса. Подача проходить, і м'яч влітає у світковий, тільки до Федотова. Подача цього разу пройшла, і Юкса цього разу знову пропускає першою. Знову пропускає команда Черекала першою, як і було в поєдинку першого кола. Дивимося ми за цією подачею. Подача пройшла. І тут рикошет від когось із гравців запорізького металурга. Ну і Кудрівка забила. Подача. Удар по воротах не відбувається. І літає м'яч у сітку воріт. Забиває. Хто ж це робить? Ну кому ж, як не Роману Дебалку, забивати голи. І рахунок зрівняно. 29-та хвилина у зустрічі. І Роман Дебалко змінює рахунок. Заспокоює Юкса своїх вболівальників. Там дивимося повтор. Класно зіграв Махнів. Ну варто відзначити подачу з кидку Махнєва, який записує на свій рахунок гольову передачу. Ну і як відкрився там Роман Дебалко. Вдало він відкривається і заробляє Рамазова. Роман Дебалко в другому поєдинку поспіль. Гольова машина з Франківщини розігналася, роззабивалася. Дедяєв закидає в штрафний майданчик. Хто ж зачепиться за м'яч? Скидка невдала і удар по воротах. І арбітр показує на те, що буде удар від воріт виконувати запорізький металург. Хороший гострий момент. Там Микита Ситнику був епіцентрі подій. Назар! Варяник. Боротьба на лівому фланзі, виграють його її гравці з запорізького металургу. Прохід вдається тут, накручує одного за другим суперників. Федотов вступає у гру, підбір за металургом, удар по воротах, хороший момент. Класний випад від запорізької команди. Ну як Металі Беков пробиває по воротах. Ну і варто віддати належне проходу, який відбувся. Останні матчі у літньо-осінній частині чемпіонату. Мова йде, власне, про волочиський агробізнес. Атака металурга тут триває, поки ми з вами спілкуємося. Блізніченко. Блізніченко прибав Махнєва. Блізніченко знову накручує, пробиває по воротах. Андрій Блізніченко, 58-ма хвилина. Металург забиває другий м'яч. І цей, звичайно, що гол в імені Андрія Блізніченка. 58-ма хвилина. Він забиває, він накрутив Дмитра Махнєва, бо до нього прийшла передача. І давайте дивитися ми повтор цього моменту. Тут перший раз прибрав, другий і пробив по воротах Федотова, і там Федотов вже дійсно не міг там допомогти. Ну, але варто відзначити передачу, яка дійшла до нього. Тому потрібно дивитися на зародок цієї атаки. Втратили м'яч у центрі поля хрестоносці, дали можливість. Казаков вступає в боротьбу. Ну і багато боротьби у цьому матчі. Казаков уже лежучи на газоні пішов у боротьбу. Атака тут металурга. Верховими тут такими, можна сказати, жонглюванням. Відбувається передача. Передача ця проходить. Алібеков пробиває, Федотов рятує. І знову момент у Ахмеда Алібекова. Дали йому знову тут пробити. Ну і тут Нікіта Федотов вступає у гру і не дає. Не дозволяє м'ячу війти у ствір воріт. Як і у поєдинку першого кола проти запорізького металурга. І часу десь, в принципі, стільки ж. Тому команда знає, що робити в таких моментах. Харченко зміщується в центр. Харченко, передача проходить. Казаков пробиває. М'яч до Вави. Тут м'яч влучає у Ваву. І Вава десь став тут на заваді м'ячу в напрямку воріт. Ну, але десь, можливо, якби Вава обробив там м'яч і міг би розвернутися і пробити поворотах. Дедяєв буде подавати. Дедяєв подає до штрафного майданчика. Вистрибує Вава, пробиває по воротах. І неточним цей удар був, акцентований, хороший, але неточний. І помітний розпач у Хейрбайру до Сантоса Венді. Ну і міг він суттєво покращити свою результативність. Міг забити свій 7-й гол. Поки вона не поширюється, але... Сподіваємося, що матч дограємо. Подача з кутового, в стійку м'яч влучає, але атака продовжується. Апеляції тут до арбітра з приводу можливої гри рукою. Спілкуються тут з арбітром.
Давайте дивитись. Дідяєв подає. Так, поки давайте дивитися. Зараз будемо розбиратися. Там Махнєва притримали. Дивіться своїх суперників, відбувають м'яч вперед. Гравець Металурга вже підвівся. Не залишився він лежати на газоні. Федотов вперед в боротьбу. Махнєв не вдалося йому дойти до м'яча, але м'яч доходить до Харченка. Харченко прорває поворот, і Юкса забиває. Матвій Харченко. Гол-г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 ол. Расу! Матвій Харченко! Знайшла там передача від Дедяєва Матвія Харченка. Юкса робить те, що мала зробити. Логічний гол. Харченко бійшов він на цю передачу і перекидає він на Зарабайду. І забиває для себе дебютний м'яч у поточному сезоні. Проте м'яч залишається у Юкси. Казаков направо на Кіреєва. Знову подача. Подача до штрафного м'яча. Дебалко пробиває по воротах, але прямо в руки. Надцікавий поєдинок, звичайно, що ми сьогодні з вами поспостерігали. По коментарях, звичайно, що помітно, що невдоволені вболівальники Запорізького Металурга. Ну, відверто, я би також був недоволений, коли б команда пропускала на останніх хвилинах. Ну, в принципі, чи зберегла Юкса для себе в цьому матчі хоча б одне залікове очко, ну, це, звичайно, що по ходу матчу зрозуміло було, що десь можливо так.